Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс 9. Станом на 21 квітня на Дніпропетровщині зареєстровано 9 нових випадків коронавірусної інфекції. Загалом в області 131 недужий. Самоізолювались 30 медиків лікарні Мечникова, що лікують хворих на COVID-19, майже два тижні не виходять з відділення. Додаткового транспорту не буде. На поминальні дні у Дніпрі не будуть збільшувати кількість автобусів. Нове обличчя звичайної багатоповерхівки Кам'янського. Будівлю прикрасила українка з дитиною на руках. Про це та інше більш детально. Плюс 9. Станом на 15.00 21 квітня на Дніпропетровщині зареєстровано 9 нових випадків коронавірусної інфекції. COVID-19 лабораторно підтвердили у 4 мешканців Кривого Рогу, 3 нікопольчан, ще по одному випадку зафіксували у Дніпрі та Широківському районі. На сьогодні загалом 131 недужий на коронавірус. В той же час вже 9 людей одужали. Зокрема, подолали хворобу мешканці Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська. Минулого тижня з лікарні виписали й дніпрянку. Нові можливості для виявлення недуги. Обласний лабораторний центр отримав нову лабораторію ПЛР-тестів на COVID-19. Її власним коштом придбали міський голова Борис Філатов та голова громадської ради при міськраді Геннадій Корбан. Сучасне обладнання дасть змогу збільшити кількість досліджень хворих на коронавірус та контактних осіб. Достовірний тест зможуть проходити майже 100 людей на добу. Саме головна задача сьогодні – найти источники инфекции. И тогда мы сможем найти варианты локализации и ликвидации эпидемического процесса. Сейчас в условиях эпидемии в Украине мы все должны объединять усилия. И не только по линии разных ветвей власти, но также и усилия частного характера между бизнесменами, предпринимателями, спонсорами, меценатами. Всеми, хто має якусь можливість допомогти нашим докторам, допомогти системі здравоохранення. Подовжити до 12 травня. Міністерство охорони здоров'я пропонує уряду відтермінувати завершення карантину. У відомстві таке рішення пояснюють ще надто високим рівнем захворюваності в Україні та небезпекою, що таїть коронавірус. Одночасно МОЗ виступає за часткове пом'якшення карантинних обмежень. Зокрема, хоче дозволити відвідувати парки. Щоправда, у постанові чітко пропишуть, скільки людей зможуть гуляти поряд. Обов'язковими будуть і засоби індивідуального захисту. Також ми будемо пропонувати, наприклад, відкриття для відвідування наших музеїв, бібліотек, але також з чітким дотриманням карантинних обмежень щодо дистанції, щодо засобів індивідуального захисту, щодо термоскринінгу на вході до того чи іншого закладу. Що думають дніпряни про ініціативу МОЗ України щодо подовження карантину, дивіться далі. Я считаю, что это нормально. Чем больше мы посидим, тем меньше людей погибнет. Правительство, видимо, знает лучше, что будет лучше для своих горожан. Поэтому, да, я, в принципе, вполне согласна. Просто что делать дальше? Да и во время самого карантина надо дальше жить. А как? Средств нету. Все уже пришло к нулю. Я не знаю, что дальше делать. Надо выполнять. Мы не знаем обстановки, ничего абсолютно. Так что надо выполнять. Мы за то, чтобы люди не болели. Поэтому мы поддерживаем любую программу. Любую инициативу. Любую инициативу, да, которые направлены на здоровье людей.
Як ефективно приборкувати коронавірус? Фахівці лікарні імені Мечникова вкотре провели телеміст з медиками Кам'янського та Першотравенська. Тамтешні фахівці консультувалися, як лікувати пацієнтів з ускладненнями та запущеною формою пневмонії. У посиленому режимі зараз працює і лабораторія медзакладу. Тут обробляють тести на COVID-19 з усієї області щодня до сотні проб. Возникают затруднения, допустим, с пониманием, почему процесс стал затяжной. Да, поэтому мы обсуждаем в режиме телемоста, как можно помочь более эффективно этому пациенту, да, какие дообследования нужно подключить в алгоритм ведения пациента, да, как изменить антибактериальную терапию, какие показатели контролировать, ну, в общем-то, как быть максимально эффективным для пациента. Медики на самоізоляції. У лікарні Мечникова, де надають допомогу хворим на коронавірус, на добровільній ізоляції майже 30 лікарів відділення інтенсивної терапії. У медзакладі вони і працюють, і живуть. Понад 2 тижні вони не бачили своїх рідних, спілкуються лише телефоном або скайпом. Деталі в наступному сюжеті. Аби уберегти оточуючих від ризику інфікування COVID-19, за 30 лікарів Мечки самоізолювалися. Уже більш ніж 2 тижні вони й працюють, і живуть у стінах лікарні. На добровільній ізоляції і анестезіолог Дмитро. Каже, таке його рішення свідоме і добровільне. У родині підтримали. Це сознательне рішення більшості із нас. Це доктора, як би люди сімейні в основному, тому вони не хочуть йти додому, будучи потенціально контактними з інфіцированими больними. Как бы администрация больницы пошла нам навстречу, нам организовали наш быт, организовали условия для жизни. Перш ніж зайти у вогнище COVID-19, лікарі вдягаються у багатошарові захисні костюми. Жартома кажуть, у такому спецодягу походять на сталеварів. Костюм, високі бахіли, які дозволяють как бы, гібридизувати конечності, ізолювати нашу обувь. Обувь теж у нас вся моющаяся. Після чого у нас є респіратори более высокого класса защиты, которые лицевые маски, они недостаточны для работы в очаге заражения. У нас есть 2 защитных халата. Один из халатов более мягкий, который надевается первым. Второй халат ламинированный, жесткий, который водонепроницаемый. Он надевается сверху. Серед обов'язкових атрибутів екіпіровки – і 2 пари рукавичок, кілька шапочок, захисні окуляри та щитки. Ще одна умова – залишити телефон у чистій зоні. Зв'язок з колегами виключно по рації. Зона ковід прийом. А ось коридором крокує втомлена після чергування інтерн Надія. Вона теж у лікарні на самоізоляції. Каже, напружений графік та багатошарові захисні костюми – дрібниці. До цього не звикати. Справжні випробування – відсутність близьких та рідних поруч. Жінка із сім'єю постійно на зв'язку. Проте телефонні розмови, говорить, не замінять живого спілкування. Ти себе там стримуєш, ну, складно не бачити рідних. Ти намагаєшся не йти додому, тому що, щоб не навредити їм же, боїшся. Вот это самое большее. Но все вместе, как дружная семья, поэтому друг друга поддерживаем, то это легко переносится, легче. Першого і поки що єдиного пацієнта з COVID-19 обласна лікарня імені Мечникова прийняла на початку квітня. Пацієнтка з Першотравенська, де зафіксовано спалах коронавірусу. Жінку доставили до лікарні у важкому стані. У реанімації рятували усю ніч. Наразі стан хворої стабільний. Вона дихає самостійно. Ради одної жінки сьогодні. Работает 25 человек, которые посменно ходят в реанимационное отделение. В каждой смене работает 2 реаниматолога, в каждой смене работает 2 сестры, в каждой смене работает 2 санитарки. Плюс 2 лаборанта, які проводять дослідження обов'язкове. Обласна лікарня імені Мечникова визначена як одна з госпітальних баз в регіоні. Там є майже 200 ліжок для хворих на коронавірус. Виділили і окремі корпуси – терапевтичний та хірургічний. На території медзакладу встановили намет для первинного огляду хворих. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нова ротація. Дніпропетровщина відправила черговий зведений загін рятувальників до Чорнобильської зони. Там вони допомагають гасити лісові пожежі. Ситуація в зоні відчуження поступово нормалізується, кажуть в ДСНС України. Основні зусилля зараз спрямовані на ліквідацію кількох осередків займання. Зокрема, поблизу населених пунктів Крива Гора та Рудьки. Для гасіння та локалізації пожеж залучені пожежні, важка інженерна техніка та вертольоти.
залучено більше 1200 чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій та більше 200 одиниць техніки. Також працюють 3 гелікоптери, які здійснюють скиди води. Залучено важку інженерну техніку для того, щоб прокладати, по-перше, дороги, по-друге, робити мінералізовані смуги, для того, щоб вогонь не мог поширитися, якщо він виникне з одного квадрату на інше. Ну, на даний момент ситуація контрольована, проводиться гасіння пління сухих пеньків, трави і сухостою. Вихідні на Великдень пройшли спокійно, рапортують рятувальники. На виклики у Дніпрі вони виїжджали до 30 разів. Кажуть, це як і в будь-який інший день. Зазвичай на Великодні свята дніпряни виїжджають на природу посмажити шашлики. Проте цьогоріч карантин традиції скоригував. Люди переважно залишалися вдома. Це, за словами ДСНСників, суттєво позначилося на кількості пожеж та надзвичайних ситуацій у Дніпрі. На вихідних все пройшло спокійно. Ну, це я можу констатувати з боку співробітників ДСНС. Суха трава горіла, тобто у середньому десь по місту Дніпру було здійснено близько за добу, я маю на увазі. Здійснюється близько 30 виїздів на пожежі, загоряння, надання допомоги населенню. Курсанти-волонтери. У Дніпрі на базі Університету внутрішніх справ створили координаційний центр «Я – волонтер». Добровольці допомагають маломобільним та літнім людям пережити карантин. Доставляють їм ліки, продукти, засоби індивідуального захисту. А також надають психологічну та юридичну підтримку. Подробиці в наших кореспондентів. Олександр та Віта Іванови – люди з обмеженими можливостями. Брату і сестрі і так нелегко, а тут спіткала ще одна біда. В опікуна вкрали їхні документи. Своє прохання – допомогти відновити документи – вони спрямували до волонтерського центру Університету внутрішніх справ. ВИШ надав транспорт до міграційної служби. Супроводжуючих і родині Іванових відновили паспорти за півгодини. Ми подзвонили на гарячу лінію. Попросили, щоб нам допомогли отримати паспорт. Важливо, щоб ми всі були об'єднані і мали чувство милосердя кожен друг другу. Дзвінок від сім'ї Іванових – лише один з багатьох, які щодня надходять на гарячу лінію центру допомоги «Я – волонтер». Його створили на базі Університету внутрішніх справ, щоб допомогти незахищеним верствам населення пережити карантин. Починали з допомоги по доставці ліків та продуктів. Курсантка Ангеліна долучилася до волонтерства свідомо. Каже, розуміє, наскільки важливо сьогодні підтримувати людей у скрутну хвилину. Ми побачили, що в приватному секторі, на жаль, немає змоги вийти до магазину, бо їх тут просто немає. Також я вважаю, що саме це через це ми повинні приїжджати до таких віддалених місць, щоб допомогти людям, принести їм їжу або ліки. А пані Лідія – пенсіонерка. Вона одна з перших підопічних волонтерського центру університету. У посилці, яка до неї приїхала, крупи, цукор, соняшникова олія, цукерки. Жінка говорить, вона дуже вдячна. Ну як же не потрібна, дітка. Ну, у мене вже 2 дні хліба немає. Я хочу, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі. Центр допомоги розпочав свою роботу 2 квітня. Відтоді допомогли сотням городянам сходити для людини в магазин, придбати продукти, ліки і привезти їх нашим волонтерам не важко, кажуть в університеті внутрішніх справ. Натомість для літньої людини чи матері-одиначки зараз це справді проблема. Крім того, курсанти-волонтери можуть проконсультувати з юридичних питань або ж просто поспілкуватися. На даний час ми надали допомогу близько 2000 людям. Це, я повторюсь, продовольчі пайки, це ліки. Це та допомога, яка потрібна людям, навіть виділення автотранспорту. Взяти дідуся, отвезти його в банк, зняти кошти, проплатити комунальні послуги та повернути його додому. У виші говорять, волонтерський центр працюватиме, доки в ньому є потреба. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Замість старих і ржавих труб – нові та сучасні. На вулиці Яворницького у Дніпрі міняють каналізаційні та водопровідні мережі. Загалом планують замінити понад сотню метрів. Труби на цій ділянці, кажуть фахівці водоканалу, не оновлювали майже 70 років. Ремонтувати їх останнім часом доводилося часто, тому труби вирішили замінити на сучасні. Завершити роботу планують за півтора тижні. Дорожнє покриття в місці проведення робіт обіцяють відновити. Проведение данных работ даст возможность предприятию на длительный срок уйти от ремонтов по этому участку улицы Яворницкого и улучшит водоснабжение на горной части города, потому что этот водовод идет транзитный, питает улицу Ворошилова, Дзержинского, то есть вот эту часть, которая примыкает к парку Шевченка. Також у Дніпрі продовжують лагодити дороги, встановлювати антивандальні люки і колесовідбійні бруси. У міськраді кажуть, колесовідбійники – найоптимальніша конструкція, яка убезпечує обидві смуги руху. Зокрема, торік після облаштування їх на набережній Заводській вдалося уникнути 30 аварій з вильотом на зустрічну смугу. Встановлення колесовідбійників планують завершити за місяць. Потім у планах комунальників – Запорізьке шосе, вулиця Малиновського та проспект Слобожанський. Триває у Дніпрі і ремонт доріг. Раніше вони розтріскувалися вже за 6-7 років, говорять фахівці. Тож з минулого року тріщини в асфальті почали зашпаровувати за новітніми технологіями. Вони дозволять суттєво збільшити термін експлуатації дорожнього покриття. Починаючи з минулого року було приобретено спеціалізоване обладнання. Прежде всего, мы не просто закрашиваем, как это делали раньше, трещину, мы ее распиливаем, а после этого заполняем ее специальным эластичным каучуково-битовым составом. То есть это позволяет этой трещине держать, быть постоянно сухой, быть закрытой и препятствовать попадению в зимний период туда воды. Віртуальні книжкові полиці. Бібліотеки Дніпропетровщини спілкуються з читачами і на карантині. Щоб не втрачати контакт з відвідувачами та допомогти їм не нудьгувати, книгозбірні перейшли в режим роботи онлайн. Вони пропонують мешканцям переглядати у мережі колекції стародавніх листівок, виставки художників, долучатися до літературних вікторин. Наприклад, бібліотекарки Кам'янського розробили інтерактивні ігри про творчість Тараса Шевченка, проспекти та художників рідного міста. А Жовтоводська центральна книгозбірня влаштувала масове заняття з вивчення нового українського правопису. Великдень 2020. Традиційне свято цьогоріч відзначили нетрадиційно. Богослужіння у Дніпрі пройшли онлайн, а Пасхи священники святили прямо біля домівок вірян. У поліції кажуть, здебільшого люди і служителі церкви дотримувалися карантинних обмежень, однак були й виключення. Як місто відсвяткувало Великдень – далі в нашому сюжеті. Дніпрянин Максим шанує традиції. Каже, щороку святить у церкві Великодній кошик. Прийшов у цьогоріч. Зробив це зранку, коли було менше людей. Не забув і про захисну маску. Так само вчинив і пан Валерій. Ні, нам нічого не страшно. Страшно. Ну, якби їсти по одному, я думаю, нічого страшного. Дотримується карантину і дніпрянка Наталія. Жінка розповідає, цього року вирішили з родиною не ризикувати здоров'ям і пропустити похід до храму. Коли ж дізналася від сусідів, що посвятити Великодній кошик зможе прямо біля домівки, дуже зраділа. Діли маски, стали друг від друга подалі і зараз швидко зайдемо додому і будемо розгуляти свяченими пасками. Отець Ярослав, настоятель місцевої церкви, каже, вони також виконують усі карантинні обмеження. Зібрати усіх людей в храмі було неможливо, тож він вирішив сам прийти до вірян і освятити їхні великодні кошики. Ми можемо донести радість людям додому, тому що коли раніше ми на Пасху приходимо, як і ви, і ваша родина, до храму святити, правда, ми йдемо до Бога, до церкви, то сьогоднішній день Христос приходить до домівки, до кожного. На Великдень на Дніпропетровщині чергували майже 3 тисячі правоохоронців. Вони слідкували за громадським порядком та дотримання карантину. Переважно, кажуть, в поліції і пересічні мешканці, і священнослужителі не порушували карантинних правил. Тримали дистанцію, були в засобах індивідуального захисту, не збиралися великими групами. Щоправда, без порушень не обійшлося. Відкрито проігнорували обмеження церковники в Свято-Троїцькому соборі та їхні прихожани. Безпосередньо вночі велася трансляція також.
також Троїцької церкви. І також ми бачимо там прочищення вірян однією ложечкою. Це також буде приєднано до безпосередньо кримінального провадження, яке вже відкрите. Протягом святкових вихідних поліціянти Дніпропетровщини склали 60 протоколів за порушення карантину та відкрили 2 кримінальних провадження. Одне з них – по факту недотримання карантинних вимог у Свято-Троїцькому соборі. Кристина Малікова, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Додаткового транспорту не буде. На поминальні дні у Дніпрі не будуть збільшувати кількість автобусів для підвезення людей до цвинтарів. Про це повідомили у Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. В мерії кажуть, синод Української православної церкви переніс поминальні дні на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня. Потому департамент транспорта в эту субботу и воскресенье дополнительных маршрутов на кладбище в связи с карантином, соответственно, и переносом этих поминальных дней в более позднее время организованы не будут. Місцева знаменитість. З-поміж інших, цю дев'ятиповерхівку на лівобережжі Кам'янського вирізняє величезна картина. Її на стіні житлового будинку намалював місцевий художник Тимур Левченко. У місті чимало будівель з його барвистими роботами. Зокрема, торік будинок у центрі прикрасила дівчина Весна. Зараз його новий масштабний мурал «Українка з дитиною на руках» з'явився в 10-му мікрорайоні. Як автор створював незвичайне панно і який в ньому прихований зміст, знає наша знімальна група. Тимур Левченко закохався в графіті 15 років тому. Тоді ж почав розмальовувати зупинки в рідному місті. Тепер створює справжні шедеври. Хлопець розповідає, мистецтво у нього в крові. Вся родина – люди творчі. Останні 2 роки відомий місцевий художник стає одним з переможців проєкту «Бюджет участі». Його мурал «Українка з дитям на руках» виграв у конкурсі 2019 року. І тепер красується на стіні однієї з багатоповерхівок Кам'янського. Як мінімум, одне панно в своїй житті нужно посвятить своим родителям однозначно. Но эта работа многогранна, я не приписываю только к своим родителям. Это, скорее всего, посыл всем матерям и їх нелегкому бренному пути. 3 тижні та сотні ящиків з фарбами знадобилися для створення яскравого пано. Майстер каже, перед початком робіт стіну багатоповерхівки прогрунтував, потім наніс ескіз малюнка пензлями, а вже далі працював з відтінками фарби, втілюючи свій задум у життя. Балончики дозволяють роботі бути атмосферостойкою, дощ, град не страшен абсолютно і впитується в поверхність максимально. У своїй картині Тимур поєднав реалізм із українським орнаментом. Художник продемонстрував, як за допомогою імпровізованого трафарету створював мозаїку. Тож до прекрасного трохи доторкнулася і знімальна група відкритого. Кам'янчанам новий дизайн будинку припав до душі. Кажуть, йдуть повз і милуються красою. Щодо невпізнаності змінили цю сіру непримітну будівлю. Дуже приукрасився наш будинок. Тобто, ребята молодці, старалися. Ми довольні, взагалі. Зараз дуже красиво, мені дуже подобається. Красиво зроблено, все-таки треба ж, ну, обогащати наш город. Мілость для людей приємна, дуже красиво, кстати. Чому я на телефон запечатлив, хочу зараз друзям скинути. Яку картину намалює наступною, художник своїх секретів не розкриває. Але завісу над таємницею трохи підняв. Каже, його новий проєкт буде у Дніпрі. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. На все добре, бережіть себе та своїх близьких.